Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як заробляти разом з CGU в інтернеті. Насамперед, давайте трішки розповім вам про нашу компанію. Наша компанія стартувала з ігор, тобто ми давали людям можливість грати в ігри, криптовалютні ігри та заробляти цю крипту. Зараз ми переформатовуємо всю нашу компанію, всю нашу ідею. І тепер ми даємо людям можливість за виконання деяких простих речей в інтернеті заробляти якусь невелику суму грошей. Але в нас завдання кожен тиждень, і в місяць це може бути якісь там 40-50 баксів за завдання, які займуть вас максимум годину часу в місяць. Тому це такий маленький прибуток ваш гаманець. Давайте ще трішки про нашу компанію. У нас є сайт, ви можете всі на нього зайти, ознайомитись з ним. Також ми все-таки залишаємось в іграх. Декілька днів тому вийшла наша гра. Ви можете безкоштовно в неї пограти, також зробити трішки грошей. Вся інформація є. Також дивіться, друзі, краще, щоб ви мали знання англійської мови. Так вам буде просто набагато швидше робити завдання, не потрібно буде користуватися транслейтом, але це не є якоюсь необхідною частиною праці, це просто гарний плюс насамперед для вас. Давайте розповім вам, як ви зараз можете почати заробляти. В нас для нових користувачів є тестове завдання, і ми за це тестове завдання платимо $10 одразу вам. Вони приходять через тиждень після того, як ви все виконали. Давайте я вам покажу їх, перекладу, і ви можете почати в цю хвилину, так, і отримати ці гроші. Давайте, перше. З чого все починається? Починається все з нашого Discord. В криптосвіті, як ви, мабуть, знаєте, Discord – це основний додаток для комунікації. В нас є наш Discord, він дуже великий, там майже 13 тисяч, я думаю, людей з різного світу. Це не тільки Україна. Україна в нас відкрилася десь рік тому, я став кантрі-менеджером, тобто менеджером цієї країни, і от цей день я на цій посаді. І я тут, щоб допомагати вам. Якщо у вас будуть якісь питання, ви пишете в наш україномовний чат в Discord, ви дуже легко зрозумієте, як це робити. Все інтуїтивно, не буде ніяких проблем з цим. Тобто, перше завдання – це зайти в наш Discord. Всі ссылки є ось тут, от на скріні, а я дам ще в описі до цього відео, і є на нашому сайті. Вам потрібно пройти там верифікацію, натиснути на галочку, потім вибрати країну, з якої ви там буде в прапори країн, ви тиснете на прапор України і вас кидає до нашого чату, ви можете його обрати і все, можете задавати якісь питання, якщо у вас виникли. Далі вам потрібно зробити аккаунт на TimeX.io. Що це таке? Це біржа, з якою ми співпрацюємо. На цю біржу будуть приходити вам гроші. Ну і взагалі це дуже гарна річ, якою ви можете користуватися. Так, третє, давайте переходимо до завдання. Це CV. Що таке CV? Це ваше резюме. Воно потрібно буде на англійській мові. Ви робите його та відправляєте. Робите ви його в Canva, я також дам посилання на цю штуку. Це дуже легко, там є шаблон, ви просто їх заповнюєте. Ви можете, звісно, це не робити, але, по-перше, це знизить ваш прибуток з цього першого завдання, бачите, тому що total, тобто скільки ви можете максимум отримати, це 10 баксів. От це, наприклад, завдання ви отримуєте 2 бакси, тобто якщо ви не робите це, ваш прибуток буде тільки $8. Та нам потрібні ваші CV, це як резюме, на українській буде таке слово більш простіше для вас. І ми будемо користуватися цим резюме в майбутньому, там відправляти, давати вам більш круті завдання на більш великі гроші, там може бути і 100, і $200 за якісь там більш великі завдання, тому, звісно, це буде плюс. Так, давайте
Тепер перейдемо до слідучого. Це вже в нас четверте. Четверте – це в нас курси. Курси по криптовалюті. Ви проходите курси, і ми платимо вам за це гроші. Тобто ви отримуєте якісь знання, це безкоштовно, і ще за це ми вам платимо. Тобто дуже швидко проходиться, я думаю, ви там за півгодини пройдете їх, і ви повинні будете потім відправити в наш Discord-чат, там буде вам сертифікат, вам видадуть, коли ви закінчите ці курси, і ви скинете цей сертифікат в наш Discord. І п'яте завдання, це вам дають за це 5 баксів, тут вам потрібно буде вже скористуватися поштою своєю, і зі своєї пошти відправити на нашу workforce.cgu.io вже деталі. Тобто тут, знову ж таки, є форма. Тобто ви пишете своє ім'я, свою країну, тобто Україна буде, є. Так, TimeX email, тобто ви там, як ми в першому завданні бачили, реєструємо TimeX на свій email, і потім тут заповнюємо цей email. Та MetaMask адрес. MetaMask адрес, це, я думаю, всім зрозуміло, що таке, це додаток для криптовалюти. Дуже легко гуглиться, як його створювати, та ви, я думаю, самі зрозумієте це. І ось в цьому завданні ви повинні зафоловувати, тобто підписатися на наші соціальні мережі, то Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, Reddit. Якщо у вас немає якоїсь з цих соцмереж, ви просто отримуєте менше грошей. За кожну з цих соцмереж, підписку на неї, ми платимо вам 1 долар. Тобто на всі підписалися 5 доларів, на щось не підписалися 4, 3, 2, 1. Це залежить від вас. Ви на цю пошту, як вам сказав, так, разом з цією формою, як тут написано, бачите, send screenshots, тобто ви відправляєте скріншоти з підписками, тобто ви підписалися, наприклад, на Instagram, так, і от скріншотили свій мобільний телефон, там, де ми можемо побачити, що так, ви підписалися на наш Instagram, і все, це нам потрібно для перевірки, що це ви зробили. Ось і все, це дуже прості 5 завдань, із цих завдань ви можете отримати перші 10 доларів. Далі ми вже вам будемо давати більш круті завдання, вони в нас оновлюються кожен тиждень, все публікується в нашому Discord-каналі. Давайте я вам навіть покажу, щоб у вас не виникло якихось запитань. Дайте мені секундочку. Дивіться. Ось це наш канал CGU. Тут в нас є Україна. Є тут, бачите, General Chat. От я тут є, який відповідає на ваші питання, які ви тут задаєте. Є канал Announcement. Тут я от пощу нові завдання, які в нас є кожен тиждень. От, наприклад, сьогодні вийшли нові завдання, на яких ви можете теж заробити. Тобто все дуже просто. Тут я пощу всякі анонси, розіграші, хто виграє якісь там гроші. В нас дуже активно все розвивається, ми активно з вами спілкуємося, комунікуємо. Тобто я прошу вас зайти в цей Discord. І ось, як ми бачили раніше, давайте вам ще раз покажу. Про курси, це не те, це друге. Так, секундочку. Так, курси. Коли ви закінчите ці курси, у вас буде сертифікат, і ви цей сертифікат кинете ось цей чат. Ukraine General Chat. І ви от сюди от тикаєте на... Зараз, секундочку. General Chat Ukraine. Тикаєте сюди на плюсик і кидаєте скріншот. Все дуже просто. Якщо у вас будуть якісь питання, ви от натискаєте сюди і пишете: в мене якесь питання. Я на все відповідаю. Це моя робота. Тобто, ну, без проблем. Пишіть. Завжди готовий допомогти. Дякую за увагу. Гарного всім дня. Бережіть себе. До побачення.